Крики, біки та сльозогінний газ – так вирішували долю гімназії у селищі Млинів на Рівненщині. Ми вже розповідали, що чиновники хочуть об'єднати цей заклад зі звичайною школою заради економії. Утім, жителі Млинова вимагають зберегти гімназію. До чого, зрештою, дійшли сторони та якою ціною, дізнаємося від наших кореспондентів. На сесію селищної ради прийшли батьки учнів місцевої гімназії, вчителі та небайдужі жителі. Депутати повинні вирішити долю гімназії. Біля будівлі всюди поліцейські. До сесійної зали пропускають не всіх. Я уповноважений обмежити доступ. Сесія розпочалася, але активістів на засідання не впустили. У залі нібито не вистачає місця. Ми хочемо захистити цей заклад, тому що там зараз нам зробили кордон поліції. І зараз буде голосуватися питання про практичне знищення цього навчального закладу. Питання про реорганізацію гімназії депутати розглядають першим. Чиновники запевняють, проект оптимізації назрів давно і не порушує закону. Кожен із бажаючих міг внести до нього пропозиції, заперечення і доповнення. Офіційно ніяких заперечень доповнень до даного проєкту не подано. Увесь цей час активісти чекають на вулиці, правоохоронці на мовляння не реагують. З'являються люди в камуфляжі, намагаються прорватися до зали. Поліція чинить опір. У хід йде сльозогінний газ. Селищний голова до людей так і не вийшов. Під вигуки ганьба проєкт поставили на голосування і ухвалили. Шановні присутні, давайте продовжимо нашу роботу. Тим часом на вулиці медики надають допомогу тим, хто надихався газом. Ми до них адекватно говорили, ми їм планочно говорили, ми їм сказали, Схоже, гімназію в Млинові так і закриють, а учнів переведуть у сусіднє село. Однак місцеві жителі відступати не збираються і заявили, що готові блокувати траси і навіть оголосити голодування. Сніжана Сидорук, Лариса Зубенка, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область.